Що я зрозумів після 10 років трейдингу? Сьогодні поділюся своїм досвідом без прикрас та казок. Дивіться це відео до кінця, щоб почути мої топ-6 порад для трейдера-початківця. А в кінці відео поділюся інсайдерською інформацією, скільки я втратив найбільше в трейдингу. Коли я починав трейдити, я починав зі $100, я був студентом Львівської політехніки, жив в гуртожитку, і я просто мріяв про щось більше. Це був 14 рік, $100 це просто от поїсти і все. Часто до моїх сусідів приходив їхній друг Богдан, і він постійно підбивав мене під цю тему, щоб почати потрейдити. Типу, бери, там, будеш собі заробляти додаткових там, 100, 200, 300 доларів до того, що тобі батьки дають. Я такий думаю, господи, я на сотку живу, ще 300, та ти що, то я буду бог общаги. Звісно, що я відкладав гроші, попробував, і, як ви думаєте, звісно, що в мене нічого не вийшло, я злив перший депозит. Я тоді ще не розумів, я тоді шукав, я думав, що є якийсь такий халявний момент, що от я зроблю і все, і воно піде. Але, на жаль, його не існує, і, друзі, не існує халяви в трейдингу. Чим довше я живу, тим більше це розумію, що її немає. Якщо ви прийшли і дивитесь це відео і думаєте досі, що трейдинг – це про легкі гроші, на жаль, вам краще далі не дивитись. Моя зараз задача поділитися саме своїм досвідом про трейдинг, щоб ви знали реальність і розуміли, що конкретно вам робити, щоб ви якомога швидше отримали результат і максимально дешево. Саме перше, друзі, на що ви повинні звернути увагу, це якість вашої освіти. Без освіти у вас нічого не вийде, будь-яка професія, ви йдете вчитися. Наприклад, взагалі лікарем то треба відівчитися років 8. Але в трейдингу чогось, ми коли скачали телефон, ми вже думаємо, що все, ми вже трейдера. На жаль, така ілюзія. Дуже багато людей, які вам пропонують дуже легке навчання, що там 2 тижні і все, і ти вже орел полетиш. Я попав на таких людей, які мені обіцяли, що я пройду цей курс і все, мені дадуть гроші в управління, і я буду Богом. Зазвичай ті контори, які давали таке навчання, вони просто доїли і хотіли, щоб ми відкрили рахунок від них на якихось кончених форекс-брокерах. І там нічого з того не вийшло. Проблема, розумієте, в трейдингу, що ті, хто реально дуже багато заробляє, вони зазвичай стараються чим поменше ділитися тим, що вони роблять і що в них виходить. Було ще тоді, багато років тому, взагалі не було такої інформації. Що тоді взагалі саме важливіше з навчання, щоб мати результат? Перше – це вивчити базу, чого ціна рухається. Як працюють плечі, як працюють покупки-продажі, як працює теорія ринків, теорія аукціону. Тобто, щоб ви зрозуміли просто базу, чому ціна рухається. Чому це саме важливіше зі всього? Бо коли ви потім будете використовувати будь-які підходи, де купляти, продавати, оця база – це буде ваш фундамент. Далі, коли ви вивчите базу, ви повинні розуміти, що ваша задача далі буде визначити, що ви торгуєте. По факту на ринку все зводиться до того, що ви будете торгувати або продовження по тренду, чи тренд вгору, чи тренд вниз, або робота в боковику, або контекст-тренд. Контекст-тренд краще торгувати, коли ви вже маєте трошки досвіду. Це саме складніше насправді. Від 70 до 80% ринок буває в боковику. Стратегії, які працюють в боковику, вони, наприклад, погано будуть працювати в тренді. А ще не дай Боже, якщо ви будете проти тренду щось використовувати. Тренд важливіше, ніж будь-які інші індикатори. Ми з командою використовували дуже всякі об'єми на споті, кластера, тому подібне. Все рівно все сводиться до того, що тренд набагато важливіший. Всі ці об'єми – це класна штука, але вони класна як підтвердження. Тому що коли вони є, ви можете зайти з дуже ювелірно, з дуже маленьким стопом і величезним потенціалом. Але якщо ви заходите проти тренду, до одного місця ті всі індикатори, скажу вам чесно, по секрету. Далі важливий ризик-менеджмент. Тому що більшість людей втрачає, бо вони банально не дотримуються ризик-менеджменту, або вони його взагалі не знають. Що це таке, дуже простими словами? Ви маєте чітко розуміти перед тим, як відкрити трейд, скільки ви можете втратити, якщо ціна йде проти вас. Ми, коли з командою відкриваємо трейд, ми завжди знаємо, який буде наш стоп-лосс, якщо ціна йде проти нас. Оце є правило. Це взагалі трейд в нашій команді заборонено відкрити, якщо немає чітко визначеного цього ризику. Далі обов'язково ведіть статистику. Чим вона важлива? Щоб ви чітко бачили, що у вас працює, що не працює. От я навіть сам іноді дивлюся мої трейди, які я брав 3 роки тому, 2 роки тому. Всі трейди плюсові, вони тупо 3 ситуації. Продовження по тренду, чітко в межі боковика і контекст-тренд тільки в декількох ситуаціях, коли можна. А все, що інше між тим, тупо мінуса.
І ви просто будете бачити, що у вас працює. Статистика дуже важлива. Треба торгувати і робити чим побільше практики. Пам'ятайте, що трейдинг – це є практичний навик. Це як говорити мову вчити, чи їздити машиною. І ви не можете, дивлячись книжку чи відео, його прокачати. Ви можете тільки роблячи його прокачати. Особливо ті, хто ходили колись на бокс, на карате. Ви знаєте, що ви можете дивитися, скільки хочете, скільки сенсей там б'є грушу, але допоки ви там 100 лоу-кіків не зробите кожен вечір після кожного тренування, ваш лоу-кік не буде кращий. Також пам'ятайте, що в трейдингу дуже важливий емоційний аспект. Емоційно дуже важко, коли у вас не виходить. І зазвичай це не виходить, коли ви не знаєте, що ви робите. Моя рекомендація – чітко прописуйте, що ви торгуєте, і дуже важливо дотримуйтесь. Бо от я сам емоційна людина, і я завжди дивлюся свою статистику, в мене все йде по одному місцю, як тільки я перестаю дотримуватися своїх планів. Я знаю, що дуже багато шкіл вам обіцяють, що трейдинг – це дуже легкі гроші, але парадокс трейдингу в тому, що гроші до вас будуть приходити тоді, коли ви будете фокусуватися на процес, на правильний підхід, на правильну стратегію, а гроші тоді будуть побічним ефектом. Якщо ви тільки будете думати про гроші, гроші до вас будуть йти дуже важко. Ну і, друзі, користуючись нагодою, хочу нагадати, що ми допомагаємо трейдерам вчитися, заробляти, уникати помилок. І, до речі, ми це робимо індивідуально. Це особливість нашого навчання, що ми до кожного студента додаємо нашого практикуючого трейдера-аналітика. І якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, щоб ви вивчили, як правильно всім користуватися, в описі під відео буде посилання, заповніть форму, приходьте до навчання і получайте такі результати, які получають наші інші студенти, які з нами працювали. Отут ви можете побачити їх результати. От вам приклад, для чого ви це робите, це коли у ваш день ви його закриваєте там більше, ніж $2000 прибутку. Скажу в такі дні ваше відчуття ринку, ваше відчуття життя зовсім інше буде. От об'єктивно в Україні це декілька середніх зарплат, які ви заробляєте за один день. Але щоб до цього дійти, повірте, потрібно нормально попрацювати. І ми вам з цим поможемо. Друзі, скільки я втратив трейдингу? Перед тим, як я почав вчитися, сумарно я міг втратити від 25 до 50 тисяч. Це як і моїх стопів, так і незароблених грошей. І пам'ятайте, друзі, трейдинг – це є шлях, щоб його пройти, треба йти, і треба почати з цього відео, де я ділюся своєю стратегією, як я заробляю, як я шукаю круті ситуації, які мені допомагають бути плюсовим. Дивіться це відео, заробляйте та будьте щасливі.